Кожного року у вересні в Україні згадують журналістів, які відійшли у вічність, загинули за нез'ясованих обставин, вбиті або були змушені накласти на себе руки. Згідно статистиці, за роки незалежності України загинуло понад 70 журналістів. Сьогоднішня молебен, це вона була започаткована за ініціативи обласної спілки журналістів для того, щоб пам'янути наших колег, яких було дуже багато в нашому житті, які йшли поряд з нами, які були раніше нас. Панахиду провели у Троїцькому соборі Дніпра. Телебачення, радіо, газета. Тут зібралися представники усіх дніпровських засобів масової інформації, щоб віддати шану загиблим колегам. Георгія Віктора, Пелагія Ігоря, Геннадія Олександра, Ольги, Михайла Олександра, Давида, Олексія, Сергія, Ліна. Сегодня здесь собрались для того, чтобы вспомнить, действительно вспомнить тех коллег, которых нет с нами, вспомнить то, ради чого многие погибли. Нерідко цю професію називають дзеркалом нашого часу. І щоб воно показувало точне відображення, повинна бути свобода слова. Втім, правда до смаку не всім. Неугодних журналістів просто прибирають зі шляху. Відтак, тільки цього року було скоєно одне вбивство, 24 побиття, 71 перешкода журналістській діяльності. Панихиду відслужив митрополит Дніпропетровський Іриней. Він відзначив, що наша молитва – це знак шани для тих, хто дуже рано пішов з життя, віддаючи себе своїй праці. Анатолій Івченко, Микита Березін. Новини 51-го.